Сьогодні останній день слухань у міжнародному суді ООН щодо позову України проти Росії виступатимуть лише представники відповідача. Напередодні українські делегати на чолі з Оленою зеркаль передали суду дипломатичне листування з Російською Федерацією. Документи свідчать зокрема і про те, що Київ робив усе можливе для мирного вирішення ситуації на Донбасі. Після сьогоднішнього засідання судді мають прийняти рішення. Оголосити його можуть щонайменше щонайпізніше, за місяць.